Чому в морі вода солона? Вадим Скомаровський. Десь там за 3-9 земель, де хвилі піняться між скель і сохнуть біля моря сіті, рибалка жив колись на світі. Росли у нього 2 сини. Не пустуни, не плаксуни, обидва і струнки, і гожі, а вдачею не дуже схожі. Молодший лагідна душа віддасть останнього гроша, розділить радощі і болі, окраєць хліба, дрібку солі. А старший син, той навпаки, ховав у скриньку мідяки. В такого, скажемо, для сміху, не випросиш узимку снігу. І ось нежданно в літній час, коли вечірній промінь згас і сутінками вкрилось море, братів спіткало люте горе. Зімли, пітьми, далечини прийшли баркаси і човни, і лиш про батькову фелюгу нема ні вісточки, ні слуху. Мовчить байдужа глибина, віщує лихо таїна. Молодший брат змарнів от того, а старший гримає на нього. Ти, бач, розкис, похнюпив ніс, до двору змалечку приріс, немов торішній мох до скелі і вигнав меншого з оселі. Минув чи рік, чи 2 підряд, і став заможним старший брат. Купив баркас, рибальську сітку і вже не згадує сирітку. А менший жив, немов жебрак, замість оселі мав барак, виконував тяжку роботу, у наймах спину гнув до поту. Усе терпів, і злий дні, й бруд, в 17 літ зів'яв і схуд. І серце ятрили до болю думки про братову сваволю. Міркуючи і сяк, і так, до моря квапився юнак. Спускався стежкою по схилу і наштовхнувся на круглу брилу. Аж гульк, то жор на камінці, що мелють гречку на млинці, а зерна стиглої пшениці на булочки і паляниці. Прекрасна річ, зітхнув бідняк, а скористатись нею як? Візьму, не матиму спокою, і жорна він торкнув рукою. І раптом жорна, як живі, змахнули краплі дощові, загуркотіли, закрутились, і сіль молоти заходились. Куди не глянь, біліє сіль, як сніг серед зимових піль. Уже гора тієї солі, і схаменувсь юнак. Доволі. Доволі – то умовний знак, хоч і не знав цього бідняк. А жорна слухались наказу і зупинялися одразу. Юнак подався на базар, бо сіль – це вигідний товар. Одвіз, попродав, гроші має – живе собі та поживає. І все, либонь, пішло б на лад,
якби не заздрив старший брат. Ага, так він торгує сіллю. Зайду до нього у неділю. Прийшов, переступив поріг, зігнувся, ніби занеміг, і мовив обережно: «Брате, де солі зміг ти стільки взяти?» А той, хоч гостю і не рад, але озвався: «Звісно, брат, та маю знахідку ні в року», і показав на жорна збоку. З-під лоба глянув старший брат і щось промимрив невпопад. «Ай-ай, стоять без руху долі, а в мене ані пучки солі. Позич на день чи два мені ці дивожорна кам'яні». І менший брат махнув рукою: «Бери на тиждень, Бог з тобою». «Неждана вість, жадана вість», – пролепетав незваний гість. «Забув про брата і про втому, мерщій зажорна і додому». Гукнув дружині заодно: «Неси мішка, стели рядно, от заживем тепер з тобою». І жорна він штовхнув ногою. Вони спокійно загули і сіль молоти почали. За метами лягала сіль на підвіконня, на постіль, напорошила стіни, речі, сягнула братові по плечі. А він волає: «Ще та ще! Хоч сіль повзе, пливе, тече, вже пів кімнати стало солі, але не каже він доволі». У вікнах задзвеніло скло, а він мовчить, немов на зло. Хитнулись крокви, стіни, стеля, і завалилася оселя. А жорна вискочили з хати і почали собі кружляти. До моря потім завернули, у воду плив і потонули. І кажуть, на морському дні, де риби водяться чудні, і де вода густа і чорна, сіль мелють, мелють, мелють жорна.